інфографіка, як можна здогадатись з назви, це таке чудове поєднання інформації і дизайну. Інфографіку робити з одного боку не так-то і важко, але там є багато умовностей, через які більшість дизайнерів не роблять інфографіку. Як ми можемо побачити, інфографіка дозволяє нам в дуже-дуже стисненому форматі передати достатньо великий масив даних, при цьому тут використовується візуалізація, саме тому це не виглядає так сумно і не виглядає так нудно, як зазвичай ці величезні там багатосторінкові документи, які треба перечитати, щоб зрозуміти, що це дійсно цікаво. Про історію інфографіки. Взагалі-то популярність інфографіка набула в останні часи, десь буквально там 10 років назад, плюс-мінус. В Україні вона стає популярною прямо зараз, може останні 2-3 роки, не більше. Популярність інфографіки в світі зростає, мені здається, з геометричною прогресією. Якщо ми подивимося запити в Гуглі, я їх не вставляв сюди, бо це нудна інформація, то там буде такий графік, десь з 2010 року він буде зростати ось так. Але вважається, що інфографіку люди почали створювати ще 30 тисяч років назад. Тут є багато нюансів, чи можна наскальний живопис назвати інфографікою, але принаймні вважається зараз так, теоретичними в теорії інфографіки вважається так, що якщо наскальний живопис мав не тільки якийсь візуальний контекст, тобто там не був просто намальована якась тваринка, там був намальований якийсь процес, тобто це не тільки картинка, але ще й якась інформація, яку вони намагались передати, то можна вважати, що це інфографіка. Я, принаймні, від себе вважаю, що інфографіку почали використовувати в стародавньому Єгипті або десь в той зріз часу, не обов'язково саме в Єгипті. Перша інфографіка така, яку ми знаємо зараз, вона з'явилась в 1915 році, і давайте на неї глянемо. Виглядає достатньо сучасно, серйозно. Мені схоже на якийсь такий онлайн-генератор, який дозволяє швиденько зробити прямо в браузері інфографіку. Тому для мене це достатньо дивно, що пройшло вже більше 100 років з того часу, як її створили. Але вона прикольна і достатньо інформативна. Чому взагалі інфографіка стала такою популярною саме зараз, а не 100 років назад, і не 20, і не 50? Я думаю, всі ви знаєте, що наразі створюється неймовірна кількість контенту. Тут у нас є невеличка інфографіка про те, яку кількість контенту люди генерують щодня, і це тільки якщо брати до уваги інтернет. А ми розуміємо, що поза межами інтернету генерується ще більше контенту. Раніше, мені здається, ще років 15 назад, коли я був малий, ну, може, не такий малий, коротше. Ті часи знайти якусь інформацію, це потрібно було докласти зусиль. Реально не було якогось засилля цікавого контенту. Люди купували журнали, газети, ще щось, дивились телевізор, щоб просто наповнити голову хоч чимось цікавим. Наразі вже це давно не так. У нас є Facebook, у нас є купа інших соціальних мереж, є взагалі купа джерел інформації. Зараз мені здається, що шукати інформацію вже не потрібно. Інформація сама на тебе нападає. І тому тепер почався зворотній процес. Люди намагаються уникати інформації. Зокрема, люди найбільше сприймають якусь коротку, більш-менш і емоційну інформацію, яку вони можуть швиденько обробити, швиденько запам'ятати і піти собі далі. Саме тому там фотки більш популярні, ніж пости і так далі. Але зрештою залишається купа цікавого і, що не менш важливо, дуже, буде тавтологія, але дуже важливого, дуже важливу інформацію, яку потрібно донести до аудиторії. Тут, до речі, я забув ще розказати про одну штуку. Вона нам дуже допоможе зрозуміти, чому люди уникають інформації. Люди уникають інформації наразі через те, що наш мозок достатньо лінива тварюка, скажімо так.
він взагалі запрограмований підсвідомо на те, щоб максимально економити ваші зусилля. І тут важливий ще один факт, те, що мозок споживає, сам по собі мозок споживає десь біля 20% всіх ресурсів, зокрема і енергії. Про це у нас є окрема інфографіка про те, скільки ресурсів споживає мозок. Тож, так як мозок і намагається уникати додаткових зусиль, економити енергію, і водночас він і є головним споживачем цієї енергії, то мозок намагається не напрягатись. Зокрема, коли мова йде про інформацію. І це нас спонукає до того, щоб скорочувати інформацію, щоб робити її більш цікавою і більш зручною до запам'ятовування. В інфографіці є взагалі багато законів, які допомагають мозку підсвідомо обробляти інформацію. Це є і симетрія, і певний підхід до підбору кольорів, і певний підхід до розташування, до візуалізації і так далі, який дозволяє зацікавити мозок. В першу чергу мова йде про підсвідомість, яка і посилає нам ці сигнали, що це дуже довго і нудно, краще зроби собі чай, ніж читай цей довгий лонгрід. Є багато важливої інформації. Вона одночас і цікава, і важлива, і хотілося б багатьом організаціям, багатьом компаніям, хотілося б, щоб люди про це дізнались. Так от, тут у нас є такий приклад інформації. Взагалі-то ця інформація була описана в кількох великих англомовних, більше того, статтях. Навіть якщо всі їх перекласти українською, мало хто захоче їх читати, бо вони будуть довгі, і там серед цього величезного тексту треба знайти щось цікаве і запам'ятати. Ми це все скоротили до ось такого формату. Тут є картинка, вона зацікавлює нашу підсвідомість, тому підсвідомість ще не хоче тікати геть. Мозок не бачить тут загрози використання якихось великих зусиль, тому мозок готовий прочитати те, що тут викладено. Мозок швидко це запам'ятає, тому що тут є візуалізація. І крім того, якщо людину це дійсно зацікавить, людина буде готова перейти на ваш довгий лонгрід, на вашу статтю десь там на сайті і читати про це детальніше, якщо це або професійно їй потрібно, або просто її більше зацікавили. Саме через те, що протягом, рахуйте, десь 80 років не створювалось такої кількості контентів, контенту інфографіка не набула популярності аж до 2000-х років. Мабуть, саме тому, через те, що вона тільки зараз знаходиться на найбільш динамічній стадії свого розвитку, ми можемо побачити, що інфографіки, які робили 100 років назад, не дуже відрізняються від тих інфографіків, які роблять зараз. Звичайно, зараз є значно більш складні інфографіки, я їх не став сюди вставляти, бо вони були би занадто дрібні. Інфографіки надзвичайно круті штуки в усіх сферах, але найбільш вони круто працюють в соціальних мережах. Як ви знаєте, люди зараз не дуже схильні ставити лайки і взагалі якось взаємодіяти з вашим контентом просто так. То ви маєте їм реально сподобатись і маєте їх реально зачепити, щоб вони почали взаємодіяти з вашим контентом. Ми наразі, крім того, проводимо купу досліджень з інфографіками на своїй сторінці infographica.ua. Тут був логотипчик на більшості слайдів. Можете зайти в Facebook, там подивитись більше інфографік. Так от, ми виходили з гіпотези того, що інфографіка дозволяє залучити десь біля 10% аудиторії в те, щоб вони взаємодіяли з вашим контентом. Коли ми почали, у нас зараз є марафон інфографіки, і коли ми його починали, у нас на сторінці було 1000 підписників. Крім того, це була достатньо мертва сторінка, бо ми нічого туди не публікували, крім подій, мабуть, що. І в перший вже тиждень ми набрали ще 250 підписників, які були згенеровані виключно інфографіками. Жодної реклами, жодного запрошення друзів підписатись на сторінку, жодного повідомлення до друзів, що ми там зробили інфографіку, можеш піти її лайкнути, репостити. Ми взагалі нічого не робимо. Ми тільки постимо інфографіку і все. Крім того, ось ця інфографіка, вона була найпершою серед тих, які ми запостили.
Тому вона би мала, повинна була би мати найменше охоплення і найменше взаємодії. І тут ще дуже важливо згадати той нюанс, що люди, якщо вони вже будуть взаємодіяти з вашим контентом, вони найбільше вірогідно, що поставлять лайк. Друге, з вірогідністю, що напишуть коментар. І третє, і найменш вірогідне, що вони будуть репостити ваш контент. Це хіба що це їх реально дуже зачіпає. Так от, наразі в ході нашого марафону ми зламали цей стереотип або цю гіпотезу, бо у нас репостів більше, ніж лайків. І, зокрема, на цю інфографіку у нас 160 чимось репостів, і тільки 130 лайків. Більше того, у нас є вже одна інфографіка, на якій 80 лайків і 300 з чимось репостів. Тобто інфографіка за допомогою, там, звичайно, необхідно поєднання і того, щоб це була добра інфографіка, і того, щоб це була цікава тема. Але, зрештою, чому я ще додав цю інфографіку? Бо вона була окремо у експерта одного запущена в форматі статті без інфографіки. І, зрештою, людина, у якої на Фейсбуці 5 тисяч друзів і 15 тисяч підписників, і зі сторінки якого зробили репости в пабліки, три пабліки, в яких в сумі є 50 тисяч підписників, він без інфографіки набрав 140, здається, репостів. Ми, запостивши всього тільки на свою сторінку з тисячу підписників, зібрали 160 чимось там репостів. Тобто за більш короткий термін, з меншою кількістю охоплення, ми зібрали більшу кількість результатів. Щось ще хотів про цю інфографіку сказати. Вона достатньо резонансна. Багатьох людей це обурювало. Взагалі-то до цієї інфографіки, крім того, що було багато репостів, ще й багато коментарів. Більшість коментарів незадоволені. Так буває. Наша мета така, щоб коментарі були більш позитивні, але іноді буває така. Так, і наостанок тут залишається буквально хвилинка. Скажу про три головні функції, які має виконати інфографіка, щоб ми могли сказати, що вона дійсно ефективна і варто було її робити. Перша функція – це зацікавити, тобто щоб людина не прогортала ваш контент в стрічці і, зокрема, прочитала хоча б якийсь коротенький пост і подивилась щось на контенті. Зацікавити, залучити. Залучити, зокрема, щоб вона поставила лайк, може написала коментар, може зробила репост. І закріпити, хоча іноді це називають інакше, це коли людина робить якісь додаткові дії, які не передбачені попереднім форматом. Зокрема, вона не тільки репостнула і лайкнула пост, але вона ще пішла на ваш сайт, або підписалась на вашу сторінку, або підписалась на вашу розсилку і так далі. Коротше, інфографіка дуже круто працює в соціальних мережах. Її не так-то важко робити. Принаймні, я навчаю людей робити інфографіку за один день, за 8 годин, абсолютно з нуля. І у всіх це чудово працює. І ще дуже важливо, не обов'язково робити якісь дуже складні інфографіки. Ті з вас, принаймні, я думаю, є такі люди, які бачили більше інфографік. Я впевнений, ви бачили повну інфографіки з 3D-візуалізацією і так далі, яка виглядає значно складніше. Так от, ось така проста, можна сказати, навіть примітивна інфографіка приносить такий самий результат, а іноді навіть краще, ніж складна з 3D-зображеннями і складнішими ілюстраціями. Тому я раджу всім, особливо якщо ви генеруєте якийсь контент або є якимось інформаційною якоюсь організацією, то я вам дуже раджу використовувати інфографіку. Для цього є, в принципі, повна можливість, зокрема, повна онлайн-платформа. Отже, я хотіла запитати, які основні принципи створення інфографіку так, щоб людина, сам користувач, зразу, типу, не пропустив її? Як має бути текст розміщений, як мають бути розміщені, типу, сама інформація? Перша важлива основа для інфографіки – це симетрія і простота. Тому, як ви можете побачити, тут все більш-менш симетрично, більш-менш є якісь крайні лінії, до яких все вирівнюється. Дуже часто використовують такі прямі лінії, як розмежовувачі, вони допомагають створити
візуальну подібність симетрії навіть в тих місцях, де вона не повністю дотримана. Друге, важливо, мінімалізуйте все, що ви можете мінімалізувати. Менше кольорів, менше шрифтів. Бо, знову ж, ці дві перші поради, вони стосуються можливості швидкого сканування. Зараз вважається, що людина витрачає в середньому 3-4 секунди на одну картинку або на один пост, який вона бачить в стрічці. Тому за 3-4 секунди людина мала би відсканувати і отримати хоча б щось ключове. Зокрема, що вона зрозуміє, що тут інфографіка, і, можливо, мова йде про хліб або ще про щось. Третє і дуже важливо, я не зможу це зараз швидко все розказати, але є кілька основних типів інфографіки. Для соціальних мереж я раджу використовувати інфографіки, в яких будуть достатньо масивні елементи. Зокрема, це може бути або достатньо масивна якась ілюстрація, як в даному випадку корова, або достатньо масивний текст. Четверта порада – використовуйте, я не дарма сказав про заголовок, використовуйте масивні заголовки. Заголовок в інфографіці для соціальних мереж може займати реально 15, ну більше 15% навряд чи, але 10-15% всієї картинки може займати заголовок. Бо людина побачить картинку, людина почне її трохи сканувати, побачить якісь ілюстрації. Це відбудеться буквально за 1,5-2 секунди, і одну секундочку залишимо їй на те, щоб вона прочитала ваш заголовок. Заголовок має бути великий, і заголовок має бути короткий. Я тут кажу своїм дизайнерам, постійно нагадую про таке правило, і на школі про нього розказую. Якщо у вас є абзац, його можна скоротити до рядка. Якщо є рядок, його можна скоротити до 5 слів, там, де є 5 слів, їх можна скоротити до 3. Ми намагаємось керуватись правилом 3 слів, наскільки це можливо. Далеко не завжди це можливо, але відштовхуйтесь від цього. 3 слова – це ідеально, бо їх можна прочитати за секунду. Або навіть, ну, звичайно, що менше, ніж за секунду. А далі вже розтягуйте, наскільки це буде необхідно. Якщо ви бачите, що 4 – це мінімум, то робіть 4, але не додавайте 5 вже і так далі. Часто інфографіки, так як ви говорили, використовують для того, щоб якось проілюструвати якусь статтю, типу якусь презентацію, якусь взагалі більшу інформацію, яку хочете, ну, типу, не хочете зразу читати, або, наприклад, щоб спровокувати людину прочитати цю інформацію повністю. А наскільки варто повторювати те, що є в основному тексті, на своїй картинці, чи варто перефразовувати, чи просто писати якісь ключові слова? От як бути з цим скороченням тексту? Бо, типу, зрозуміло, там абзац до 3 слів скоротити, але чи повторювати конкретно ці слова, чи змінювати? Ми намагаємось показувати на інфографіці, якщо вона супроводжує якусь статтю, якийсь великий текст, ми намагаємось показати вижимку. Тобто, з одного боку, щоб людини не було враження, наче вона все це подивилась на картинці, а тепер перечитую ще раз. Взагалі в інфографіці, як ви зрозуміли, чим менше слів, тим краще. По-друге, ми намагаємось показати тут вижимку на той випадок, якщо людина вирішить не читати зрештою, але в неї залишиться базова якась інформація з усієї тієї статті. Тобто вона не побачить, що корови це погано, бо вони виробляють парникові гази, і все. Це недостатньо, щоб людина почала обдумувати цю тему, тому ми закріплюємо ще якусь інформацію, щоб людина зрозуміла, що це дійсно важливо, і що це дійсно має величезний вплив на довкілля.